Карстові озера розташовані посеред села Вікно на Гусятинщині. Вони утворили з підземних вод, які в кількох місцях прорвались назовні могутніми джерелами. Спроби науковців визначити глибину води були безуспішними. Озера бездонні і ніколи не замерзають, розповідають тутешні мешканці. Вода надзвичайно унікальна. По-перше, своїм кольором. Вона така голубувато-зелена, надзвичайно прозора і надзвичайно смачна. Тому що так, це звичайна питєва, можливо, навіть і мінералізована вода, яка протягом року підтримує температуру 11-13 градусів. Через те ті карстові озерця навіть у 30-градусні морози не замерзають. Кілька десятків років тому на площі 1,5 гектара було 11 карстових озер, оточених болотом. Після меліорації, згадує Ярослав Капелюх, їх залишилось два. Одне озеро місцеві мешканці обгородили і щороку на водохреще освячують у ньому воду. Друге залишилось у своєму первісному вигляді. Ця долина – це було болото, це була трясовина. І таких лійок тут було 11. Вони були менші. І тому, коли у 70-х, навіть десь в кінці 60-х, 70-х роках тут зробили меліорацію, прорили ті меліоративні канали, проклали дренажні труби, то воду десь опустили більше як на метр. В результаті ті дрібні лійки, які менші лійки, з меншою виходом води, вдалося засипати. А отакі здоровезні лійки не змогли засипати, тому що вода вимивала той ґрунт і не встигали. Вони вийшло заболочення дуже велике кругом. Вода в озерах прозорах, багата на карбонати і солі сульфатної кислоти, тому джерела мають і лікувальні властивості.